На часі ТНВ «Експрес». Опалювальний сезон в області для соціальних закладів розпочався 4 жовтня. Процес підключення до теплопостачання налагоджено, звітують комунальники. Наразі тепловою енергією забезпечено понад 1500 помешкань, більше 800 садочків та шкіл, понад сотню лікарень. Міносвіти визначило 19 професій, за якими готуватимуть кваліфікованих працівників у спеціальних навчально-практичних центрах. На Вінниччині такий відкрили у Козятині на базі училища залізничного транспорту. У такий спосіб планують вирішити питання дефіциту робітничих кадрів в Україні. Якість підготовки майбутніх фахівців – один із факторів професійного зростання та пошуку місця на ринку праці. Аби йти в ногу з часом, виші підтримують зв'язок із потенційними роботодавцями та враховують їхні вимоги щодо кваліфікації спеціалістів. Останні ж, у свою чергу, активно озброюються знаннями та вчать іноземні мови. У Гайсині 30-річний чоловік, щоб купити горілку, обікрав церкву. Грабіжника поліція затримала. Втім, попався він на іншому правопорушенні – дебошири в одному з магазинів на місцевому автовокзалі. Мішки з церковним надчинням знайшли, коли затриманий давав свідчення у відділку поліції. Півтисячоліття тому папа Лев X випустив булу про відпущення гріхів і продаж індульгенцій. Через це католицький священник Мартін Лютер розкритикував церкву. На знак протесту він написав 95 тез про духовне спасіння, які покликали початок змін історії середньовічної Європи. Протестантський рух пізніше отримав назву «Реформація». Урочистості з нагоди 500-річчя реформації відбулись у всіх регіонах. Долучилася до святкування і Вінниччина. У межах безмежного у відділі мистецтв головної книгозбірні області презентували виставку живопису петриківського розпису та графіки творці-вихованці Вінницького центру «Барви України». Про ці та інші події дивіться детальніше у випусках ТНВ.